Якщо ваша пінка недостатньо очищає пори, час змінити її на ензимну. І ось чому. Справа в тому, що забруднення в порах часто ховається за шаром ороговілої шкіри, і вони не можуть вийти на поверхню, як би сильно не терли те зону. Папаїн – це м'який ензим, добутий з фрукта папая. Він розчиняє кератинові відмерлі частинки шкіри і відкриває доступ до забруднень. Я відкрила для себе безсульфатну ензимну пінку для профілактики утворень комедонів від Dermaline. Вона містить щадні пави і зовсім не сушить шкіру. Крім того, у її складі є не лише папаїн, а й гліколова кислота. Вона підкислює шкіру, що корисно при акне та дерматитах. Користуюсь пінкою місяць. Що змінилось? Стало менше періодичних висипань, шкіра стала гладенькою і з'явилось сяйво, пори менш помітні і ніяких комедонів. Якщо маєте проблему чорних цяток, дуже раджу спробувати.